ефірі телеканалу М-студіо програма «Час». В студії працює Анна Тоут. Про які новини розкажуть наші журналісти сьогодні, дивіться в анонсі. Бюджет на 2017 рік. Сесійні засідання. Підсумки роботи. День енергетика. Аварійна і небезпечна. Руйнівна будівля. Рівень безробіття. Робота центру. Морське око. Крижане озеро. За добу в зоні проведення антитерористичної операції 11 військовослужбовців отримали поранення. Про це повідомив речник Міністерства з питань АТО Олександр Мотузяник. Таких втрат сили АТО зазнали на Світлодарській дузі внаслідок ворожих артилерійських і мінометних обстрілів. З 1 січня 2017 року єдиний соціальний внесок платитимуть навіть ті фізособи-підприємці, які не отримують дохід. В парламенті прийняли зміни до закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Якщо президент його підпише, фізособи-підприємці, які не одержують доходу, повинні будуть сплачувати єдиний соціальний внесок. Проекти рішень з питань економіки, підприємництва, транскордонного співробітництва, туризму, медицини, соціального захисту громадян, а також обласного бюджету на 2017 рік розглянули депутати на черговій сесії обласної ради. Які рішення ухвалили, знають наші журналісти. На останньому у 2016 році засіданні сесії обласної ради депутати голосували без системи ВІЧЕ. До початку розгляду порядку денного голова ради повідомив, що система несправна. Відтак до роботи приступила лічильна комісія. Обласні обранці заслухали та затвердили депутатські запити про стан фінансування інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку та про проєктні пропозиції на 2017 рік прозвітував голова ОДА. Виконані роботи майже всі, лишилися дрібні недоробки, профінансовано і вже оплачено через державне казначейство 91,2% із 110 мільйонів 538 тисяч, які були перечислені. Депутати затвердили зміни до програми «Турбота» щодо посилення соціального захисту громадян на 2016-2017 рік, проголосували і за зміни до програми розвитку туризму. Нам вдалося збільшити програму розвитку туризму. В цьому є необхідність, оскільки у нас є постійний ріст і в відвідувачах. Разом з тим, на сьогоднішній день туристичний потенціал Закарпаття використовується не в повній мірі. І програма спрямована на те, аби збільшити видатки якраз на промоцію Закарпатської області. Сума закладена на рівні 3 мільйонів гривень. Це вдвічі більше, ніж у 2016 році. Дала про себе знати несправність системи ВІЧЕ, що спровокувало суперечку між членами лічильної комісії та деякими депутатами. Було 35, проти не було 8. Ківалова покличуть. Ну, покличте обчислюваний цей. Враховуючи, що не робить система, ведіть сесію більш жорстче. Бо якщо кожен буде коментувати свого робочого місця, не взявши слово, буде бардак. Не обійшлося без словесних перепалок і під час розгляду основного питання порядку денного, а саме затвердження обласного бюджету на 2017 рік. Субвенція освітня лише на оплату педагогічним працівникам. А оплата... Хто це сказав? Хто бачив бюджет 2017 року? По крайній мірі, я читав інформацію міністра освіти і науки, вже поступають попередження про можливе звільнення з роботи. Де? Кого звільнення? От вам було... Бо який? Скорочення. Собково, кого скорочення? Шановні колеги, ми не бачили закон про державний бюджет на 17-й рік. А як приймати? Депутати зауважили, що є наказ на звільнення вчителів, адже міські бюджети не потягнуть фінансування закладів. Однак озвучену інформацію очільниця департаменту освіти області спростувала. Голова ОДА також зауважив, що на фінансування закладів освіти та медицини для оплати комунальних послуг передбачена у держказні додаткова, як окрема дотація. Я передам слова генерала. Шановні колеги освітяни, ні одне звільнення від техпрацівника до педагогічного в області не буде. Це нас запевнено. А скажи, що було в цьому? Ні, не було і не буде. Не було, не було.
правда? Депутати сперечались. Кажуть, бюджету вистачить максимум на півроку. У свою чергу Петро Лазар, директор департаменту фінансів ОДА, запевнив, ситуацію будуть контролювати. Департамент фінансів буде здійснювати експертизу всіх прийнятих районних бюджетів і бюджетів об'єднаних територіальної громади. І ми там вже побачимо, кому не вистачає на півроку, чи кому не вистачає лише на один місяць. І таким чином будемо вже просити кошти, якщо це буде потрібно, у Кабінеті міністрів. Ще жодного року не було, щоб якийсь район залишився без заробітної плати. На наступний рік бюджет Закарпаття ухвалений із доходами 5 мільярдів 230 мільйонів гривень та видатками в 5 мільярдів 222 мільйони. Резервний фонд обласної скарбниці на 2017 рік затверджений у сумі 10 мільйонів гривень. У переліку видатків передбачені кошти на реалізацію місцевих, регіональних програм у сумі майже 208 мільйонів гривень. Депутати затвердили бюджет більшістю голосів. Бюджет ми повинні були прийняти згідно закону про державний бюджет до 25 грудня. На щастя, державний бюджет прийнятий, тобто нам не треба буде вносити правки. Наш бюджет нам вдалося звести збалансовано. Надіємося, що будемо могти також за рахунок бюджету розвитку щось і відбудовувати на території Закарпаття. Обґрунтували свою позицію і депутати тих фракцій, які утримались від голосування. Ухвалили бюджет на 2017 рік, затвердили резервний фонд міського бюджету та підтримали прогноз бюджету Ужгорода на 2018-2019 роки. За такі рішення проголосували депутати 22 грудня на засіданні сесії Ужгородської міської ради. Подробиці у сюжеті. Остання у цьому році сесія Ужгородської міської ради зібрала в залі майже 100% склад депутатського корпусу. На порядку денному більше півсотні питань, голосувати за які розпочали міські обранці без зауважень та обговорень. Однак підлила масла у вогонь присутня громадськість. Зокрема, в питанні щодо розробки містобудівної документації, якою передбачається змінити цільове призначення земельної ділянки, яка на сьогодні є зеленою зоною загального користування, під майбутній спортивно-рекреаційний центр «Акватік-центр Ужгород». Пропонується змінити цільове призначення земельної ділянки по набережній Слов'янській, якраз по якому розробляти детальний план. Справа в тім, що там зелена зона і є мораторій на зміну цільового призначення земельних ділянок, як природно-заповідного фонду, так і зелених зон. З такою пропозицією були згідні й деякі депутати, які піднімали це питання на засіданні в комітетах. Пропонується нам внести зміни і змінити цільове призначення даної ділянки. Це є зелена зона загального користування. На даний момент діє закон України про мораторій на зміну цільового призначення окремих рекреаційних ділянок загального користування. Крім того, зміни в містобудівну документацію приймаються раз на 5 років. Ми це вже з вами зробили, бо прийняли один план. Заспокоює присутніх міський голова, намагаючись пояснити доцільність таких дій. Ніхто нікого нічого не забирає, не тільки мова про покращення міста, про його привабливість туристичну, про інвестиційну привабливість. Зрештою, депутати прислухалися до слів міського голови та більшістю підтримали проект постанови щодо розробки містобудівної документації та зміни цільового призначення земельної ділянки, яку в майбутньому, зі слів головного архітектора міста, повинні вивчити експерти Українського науково-дослідного інституту проектування міст «Дніпромісто» та дати остаточний висновок щодо можливості побудови спортивно-рекреаційного центру. Ми зв'язувалися з інститутом «Дніпромісто» і питалися питання, як має вноситися зміни. Ви кажете, має бути поки що перше це рішення про наміри, що ви будете розглядати, чи то можна внести зміни в зоні. А цільового призначення на сьогоднішній день та земельна ділянка навіть не виділена. Закінчували сесію депутати ухваленням бюджету міста на 2017 рік. Якщо коротко, то в наступному році передбачені доходи в розмірі 1,48,142 мільйона гривень. Видатки ж становлять 1,47,834 мільйона гривень. Однак, за словами Ужгородського міського голови, прийнятий бюджет не остаточний та потребуватиме змін, як тільки буде офіційно оприлюднений державний бюджет України. Тоді органи місцевого самоврядування зможуть оцінити всі фінансові навантаження з боку центральної влади. Протягом 2 тижнів з моменту опублікування офіційного бюджету нашої країни ми повинні привести відповідність міський бюджет до державного бюджету. Тому, коли буде опублікований бюджет, ми тоді внесемо зміни в наш міський бюджет. Але з попереднього обговорення, коли ми бачили, як приймався державний бюджет нашої країни, там все ж таки залишили норму щодо фінансування
закладів професійно-технічної освіти в нашому місті з нашого бюджету міського, також фінансування комунальних видатків наших підприємств, наших закладів охорони здоров'я, освіти і культури, також на видатки міського бюджету. Схвалили міські обранці і програму економічного та соціального розвитку міста на 2017 рік, яка офіційно передбачає сконцентрувати бюджетні та інвестиційні ресурси задля підняття економіки, що в свою чергу підвищить якість життя ужгородців. Перед тим, як закрити засідання, міський голова також коротко відзвітував перед присутніми про рік роботи на посаді мера Ужгорода. Після годинного обговорення затвердили бюджет на 2017 рік і депутати Мукачівської районної ради на сесії 22 грудня. Крім того, ухвалили інші важливі рішення. Розлогіша Ірина Ковальчук. Затвердили порядок денний та регламент роботи. Із процедурних питань стартувало останнє у році, що минає, засідання Мукачівської райради. Почали з затвердження різних програм та внесення до деяких змін, які раніше розглянули на профільних комісіях. Найбільш жваво обговорювали питання номер 7 про районний бюджет 2017. Зокрема, його особливості та відмінності від попередніх, пов'язані зі змінами бюджетного законодавства. Мова йде не тільки про підвищення мінімальної зарплатні до 3200 гривень. З рахуванням наступних критерій. Перше – це розмежування сфер відповідальності щодо утримання загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто, за рахунок коштів освітньої субвенції з державного бюджету буде здійснюватися оплата праці педагогічного персоналу. За рахунок коштів районного бюджету та додаткової дотації обслуговуючого персоналу та інші видатки з утримання закладів освіти. Друге – передача на фінансування за рахунок коштів районного бюджету та додаткової дотації видатків на оплату комунальних послуг та енергоносіїв закладів охорони здоров'я. Трохи показників. Дохідну частину, яка складає майже 622 мільйони гривень, що на 26% більше, ніж минулоріч, планується забезпечити за рахунок податків – 87,5%. Офіційних трансфертів – понад 553 мільйони гривень, дотацій у розмірі 84 з гаком мільйони та субвенцій – майже 469 мільйонів. Найбільш проблемним є фінансування освітньої та медичної сфер. Нам сьогодні, на рік, який ми входимо в бюджетний, не вистачає 33 мільйони. Вдумайтеся в цю цифру. Перша, друга стаття повністю не забезпечена для технічного персоналу, бібліотекарі, медичні сестри, вихователі дошкільних закладів, технічний персонал дошкільних закладів. На півроку ми забезпечені на утримання маємо, а слідуючі півроку будемо дивитися, як нам вижити. Сьогодні було прийнято рішення і пропозиція, щоб звернутися в кабінет міністрів для того, щоб десь врахувати ці обставини і забезпечити функціонування всіх наших державних об'єктів. Бюджет району збалансований, тобто доходи рівні видаткам. Видатки на галузі соціально-культурної сфери, тобто освіта, культура, соціальний захист, фізична культура і спорт, займають 99,8% від загального обсягу запланованих видатків. Видаткова частина проєкту районного бюджету на 2017 рік спрямована на максимальне забезпечення виплат по захищеним статтям, на незахищені статті для виконання основних функцій і завдань відповідного головного розпорядника коштів заплановано кошти по мінімальній потребі. Враховано також економне споживання енергетичних ресурсів у бюджетній сфері. 80% практично ми дотаційний район. І цих коштів, щоб забезпечити функціонування, дуже мало. Крім економії, депутати розглядали різні шляхи виходу із складної фінансової ситуації. Подумати про бюджети сільських, селищних рад. Ми його оголошуємо у нас у районі практично роком децентралізації. Уже підготовка пішла, вже ці сільські ради, ці селищні ради, які планують приєднати чи об'єднатися з другими сільськими радами, сільськими населеними пунктами, вже проводять зустрічі, вони зустрічаються, обговорюють ці питання. Майже після годинного обговорення бюджет району депутати затвердили. Закінчили планом роботи райради на 2017 рік.
Цього року в Україні відремонтовано 816 кілометрів доріг, ще на 711 кілометрах покладене захисне покриття. Ямковий ремонт проведено на 9 мільйонів квадратних кілометрів автошляхів. Про це повідомляє прес-служба уряду. На ремонт і утримання доріг з бюджету 2016 року було виділено близько 8 мільярдів гривень. У 2017 році на модернізацію доріг з нового бюджету буде спрямовано більше 14 мільярдів гривень. Ще 15 мільярдів гривень має бути залучено завдяки поширенню на всі області експерименту зі скерування 50% від перевищення надходжень від митниці на фінансування дорожнього господарства. Від міжнародних фінансових організацій очікується більше 27 мільярдів гривень допомоги. Тож, наступного року планується провести повномасштабне відродження дорожнього господарства України. Енергетики області підвели підсумки роботи за рік, що минає, розповіли, скільки коштів було витрачено на необхідні роботи та поділилися планами на майбутнє. Так працівники ПАТ «Закарпаття Обленерго» відзначили своє професійне свято. Про здобутки та перспективи. Мар'яна Мартин. Закарпаття Обленерго розпочинає святкування Дня енергетика з урочистостей. У колі колег та представників владних органів згадують та аналізують здобутки поточного року. Адже тільки в Ужгороді енергетики зробили капітальних ремонтних робіт на понад 15 мільйонів гривень. Було змінено багато кабельних мереж по 0,4 кВт, здійснено ремонти кабельних мереж 10 кВт. Пройдено також капітальні ремонти повітряних ліній електропередач в місті Ужгороді, зроблено реконструкцію системи обліку в мікрорайоні Червениця, а також мікрорайон Радванка. Також було здійснено дуже багато замін трансформаторів на більш потужні трансформаторних підстанціях міста. На рівні області, запевняє гендиректор Закарпаття Обленерго Віктор Петров, удалося зробити не менше. На реконструкції, які провели енергетики, пішов не один десяток мільйонів гривень. Будовано, реконструйовано близько 16 кілометрів повітряної лінії 110 кВт, Воловець Майдан на суму близько 36 мільйонів гривень, реконструйовано до 110 кілометрів ліній напругою 10,04 кВт на суму 56 мільйонів гривень. Наступного року підприємство планує і надалі вкладати кошти в модернізацію розподільчих мереж. Для підвищення якісних показників електричної енергії, саме того товару, який ми постачаємо. На сьогодні споживачі 100% розрахувалися за спожиту електроенергію, за що Обленерго і вдячне своїм клієнтам. Подякувати нашим споживачам за вчасні і повні розрахунки за електричну енергію. Святкування Дня енергетика не обходиться і без відзнак. Грамоти, квіти і навіть нагрудний знак отримують фахівці Закарпаття Обленерго за сумлінну працю та високий професіоналізм. 377 тисяч осіб захворіли на грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію. В тому числі дві людини померли за період з 12 по 18 грудня. Про це йдеться в повідомленні Міністерства охорони здоров'я. Згідно з повідомленням, найвищий показник захворюваності на грип та ГРВІ у Києві, найнижчий у Закарпатській області. Серед захворілих дітей найбільше школярів. Найчастіше медичної допомоги в умовах стаціонару потребували діти до 4 років. За даними центру грипу та ГРВІ, з початку епідемічного сезону проти грипу вакциновано 72 663 особи. Ну а про те, яка ситуація із захворюваністю на грип у місті Хуст, чи запровадили у місцевих школах карантин, дивіться у сюжеті. Наразі школярі уже в очікуванні канікул, бо вчитися залишилося всього кілька днів. Я дуже сильно чекаю канікул, але, звісно, із школою не дуже хочу розставатися. Я не дуже чекаю канікул, тому що не дуже мені і в школі дуже добрі, тому я не хочу розставатися зі своїми друзями. У Хусті цього навчального року зимові канікули будуть першими, адже осінніх тут не було. Міські школи працюють наразі за семестровим розпорядком робочого часу. Нами було прийнято на серпневі конференції рішення, що перший семестр працюємо без канікул. Цей тиждень, який виділявся на осінні канікули, ми перенесли тепер на зимові свята. Це разом із святом, це як подарунок, хоч діти дуже хотіли осінніх канікул, і їм треба було, це видно, що їм треба було цих канікул. І, звичайно, вже відповідно до календаря розпочнемо, що нам положено, 3 тижні відбудемо на канікулах, розпочнемо новий семестр. Відчувалося, що
тяжко це було і для дітей, ось для наших учнів, ну і для самих педагогів. Бо знаєте, коли протягом останнього періоду, останніх років осінні канікули завжди були, зберігалися, діти вже на це були і психологічно настроєні. Вчитися по семестрах тут вирішили тому, що синоптики прогнозували люту зиму. Я очікую гарних канікул. Я думаю, що буде на канікулах багато снігу, не буде так много льоду, і щоб можна було впасти. Щодо режиму роботи шкіл після канікул, то все залишається незмінним. Навчання буде розпочинатися о 8:00. Анкетування проводилося персонально серед них. Із 4400 наших учнів 68% захотіло йти на 8 годин, продовжувати йти на 8 годин, 13% на 8:30 і 19% на 9 годину. Мене вже питали засоби масової інформації, а за що проголосували вчителі? Значить, вчителів не опитували, тільки батьків і дітей. Вчителі ходять туди, коли є структура робочого дня. Стосовно навчального року у цілому, то завершиться рік, як зазвичай, наприкінці травня. Введення мораторію на експорт ділової деревини, а також запроваджена заборона на вивезення паливної деревини в круглому вигляді, під виглядом якої за кордон часто вивозили діловий кругляк, призвела до збільшення кількості офіційних підприємств та осіб, які займаються глибокою переробкою деревини і виробництвом кінцевого продукту. Загальний приріст деревообробних підприємств становить 136%. При цьому на більшості новостворених підприємств задіяний іноземний капітал. Крім того, з моменту введення мораторію вирубка лісу на Закарпатті зменшилася приблизно на 10%. У закарпатських лісах посилили охорону від ялинкових браконьєрів. У лісах патрулюють мобільні групи, до складу яких входять працівники лісової охорони, Нацполіції та Держекоінспекції, громадські інспектори з охорони довкілля, громадськістю. На дорогах загального користування, виїздах з лісів на автотраси, залізничних станціях організують пости. Тут також будуть чергувати працівники лісового господарства та поліції. Вони контролюватимуть перевезення новорічних ялинок та іншої лісової продукції. Незаконна рубка новорічної ялинки вважається серйозним порушенням лісового законодавства України, завдає великих збитків лісовому фонду та карається штрафом. У пункті пропуску Дзвінкове співробітники Головного управління внутрішньої безпеки Державної фіскальної служби України та Генеральної прокуратури України задокументували факти систематичного одержання працівником закарпатської митниці неправомірної вигоди за сприяння увезення автомобілів з іноземною реєстрацією без плати митних платежів. Транспортні засоби в подальшому використовувались на території України в приватних цілях. Після оформлення чергового автомобіля та одержання коштів у сумі $500 митника затримано на гарячому. За вказаними фактами Генеральною прокуратурою щодо працівника закарпатської митниці здійснюється кримінальне провадження за кваліфікацією прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Наразі тривають слідчі дії. Через українсько-угорський кордон на пункті пропуску Вилок невідомі намагались переправити 3500 пачок цигарок, які були загорнуті у поліетиленові пакети. Прикордонний наряд зупинив контрабанду, щоправда, самих переправників затримати не вдалося. Зловмисників навіть не зупинили попереджувальні постріли прикордонників, передає Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. Ще один випадок незаконного переміщення тютюнових виробів за кордон було зафіксовано на українсько-румунському кордоні поблизу села Ділове. Там прикордонники затримали громадянина України та вилучили 10 пакунків цигарок, які той намагався перевезти до Румунії. У селищі Буштино Тячівського району на перехресті регульованому світлофором мікроавтобус в'їхав у легковик. У результаті легкове авто перекинулося на дах. За попередньою інформацією, попри ефектне сальто від зіткнення, обійшлося без серйозних жертв. До редакції М-студіо звернулися жителі Виноградівського села Варяця. Люди просять вирішити питання з напівзруйнованим будинком на околиці села. Місцеві кажуть, на небезпеку наражаються діти. Напівзруйнована будівля на околиці села Варяця на вулиці Карпатської Січі справді виглядає зловісно. Тамтешні кажуть, тут колись була їдальня та магазин, але багато років не використовувались. Дуже занедбана в страшному аварійному
стані. Справа в тому, що у нас там район такий, де багато дітей дошкільного віку діти йдуть, граються, а що несе дуже велику загрозу життю та здоров'ю діточкам. Діти ходять малі, бояться, ось не дайте його Боже, щось упаде на діти. Дійсно аварійна, там все розпадається. Зроблена з черепа, череп паде, діти туди, там багато діточок, котрі люблять гратися, вони навіть залазять через розбиті вікна внутрі. Тамтешні кажуть, будівля належить Королівському спецкар'єру, до керівництва якого звертались неодноразово. Особисто звертався до директора кар'єра, щоб якісь прийняли, взяли заходи, розібрати дану будівлю, вона вже не, в аварійному стані. Пообіцяв, що зробить, але через деякий час він сказав, що то будівля не їхня, то приміщення облавтодору, вони до нього не мають ніякого значення. Так. Много разів зверталися до керівництва спецкар'єра, щоб з тою будівлею щось або розібрали. Коли навіть був на зрад, ми просили, навіть розберіть, давайте череп людям, щоб то і розібрати на дійсно страшно аварійне. Звернулися ми до керівництва кар'єру, аби з'ясувати, чому довели будівлю до такого стану. Приблизно 13 років назад будівля ся закрила. Вона була все застеклена, зачинена, бачите, заварено все було. Криша була, все було в порядку. Ну, місцеве населення зробило мародерство, винесли оттуда всі електропобутові прилади, які там були, зірвали всі меблі, повиносили, порозбирали плитку, розібрали внутрішні стіни. Навіть зверху знімали черепицю. Директор кар'єру погоджується, стан будівлі аварійний, але зробити нічого не може і пояснює, чому. Вже 4 роки, приблизно 4, може 4,5, вже є рішення колегії на відчуження цього будівлі, тому що ми її не в силі встановити. Ми відносимося до Закарпатського батодора, рішення в Києві прийнято, є на відчуження. Але в зв'язку з нашими реорганізаціями, які відкладаються, то ні, воно зараз приостановлено, тому що в нас стоїть заборона на відчуження. Тож будівля – фактично мертвий капітал для кар'єру. А от на рахунок травматизму дітей має своє бачення. Там діти не повинні взагалі ходити, батьки повинні дивитися за своїми. Я розумію, що стоїть. Оце все привели діти, які брали по кирпічику, розбивали, виносили і несли додому. Батька. Коли знімуть заборону на відчуження майна – питання до вищого керівництва. Варто сподіватися, що це станеться найближчим часом. І будівлю продадуть господарю, який переведе аварійну будівлю до ладу. На центральному автовокзалі Мукачева влаштували сміттєзвалище. Така картина псує імідж міста та створює йому негативну репутацію, кажуть люди. Таке враження, ніби ми зараз не на центральному автовокзалі, а на якомусь сміттєзвалищі. Цією дорогою щодня ходить велика кількість мукачівців і на місцевих жителів. Хто влаштовує такі смітники практично в центрі міста і чи не мозолять вони очі людям – питання риторичні. Звісно, сміття прибрати можна і рано чи пізно це станеться. Однак, якщо люди самі не усвідомлять, що це їхня вина, нічого не зміниться. До того ж, при вході на автовокзал біля кіоска стоять два сміттєві баки. Однак, очевидно, їх ніхто не бачить. Рятівники просять водіїв утриматися від поїздок. За прогнозами Закарпатського центру з гідрометеорології, 22 грудня та в першій половині дня 23 грудня на більшій частині Закарпатської області туман на шляхах ожеледиться. Водіїв та пішоходів просять бути обережними на дорогах та дотримуватися правил дорожнього руху. 25 років пройшло із дня заснування Державної служби зайнятості в Україні. Який рівень безробіття на Воловеччині та скільки людей знаходиться на обліку у місцевому центрі зайнятості – про це детальніше Олександра Баллох. Іван Дряшко працює на посаді директора Воловецького районного центру зайнятості уже майже 8 років. Чоловік каже, протягом цього періоду рівень безробіття у їхньому районі значно знизився. Тепер люди хочуть працювати на Закарпатті. Раніше ж усі масово виїжджали на заробітки. Поза як Воловеччина, гірський район, роботи практично не було. Якщо на початку року, цього року, у нас було безробітних 650, ну, 650 до 700 коливалося, бо це не може бути стабільна цифра. Одні люди приходять, реєструються, інші знімаються, йдуть на роботу, працевлаштовуються. Така робота наша – працевлаштовувати. Люди звертаються з метою пошуку роботи. Ми стараємося знайти роботу людям.
Ну, зрозуміло, що не від нас все залежить, оскільки залежить від економічного стану району. Директор центру каже, за цей рік кількість безробітних знизилася до 200 чоловік у цілому районі. Наразі це хороший результат. Більшість з них тепер намагаються офіційно працевлаштуватися. Центр зайнятості співпрацює із різними підприємствами не тільки у районі, а й поза його межами. Іван Ряшко каже, вони навіть мають програми навчання для безробітних. Є відповідні договори з... скажімо, на дистанційне навчання безробітних наших, тільки щоб хотіли безробітні. Йде мова про здобуття скажімо, професій, навіть вивчення іноземних мов, скажімо, дистанційно. Якщо статистичні дані, значить 300, скільки там, 20 або 340 людей, якщо статистичні дані. А якщо люди, які звертаються, то їх у два, а то й три рази більше. Орися Кочан каже, особливих складнощів у роботі із людьми у них не виникає. Складності в роботі немає щодо обслуговування клієнтів, а тільки складності є з необ'єктивних причин, оскільки район Воловецький відомо у межах області усім, що робочих місць у нас надто мало. Люди змушені виїжджати за межі району, за межі області, і складності лише в цьому. Директор центру каже, якщо їхні установи виконуватимуть роботу якісно, то ситуацію із безробіттям у нашій області можна змінити на краще. Проте багато залежить і від самих людей, і від бажання підприємців створювати робочі місця. Морське око замерзло. Одна з візитівок Закарпаття – Синевирське озеро. В цю пору перетворюється на крижане. Цього року кригою воно вкрилось набагато раніше, ніж у попередні роки. Цьому посприяли міцні морози. Тож, як виглядає зараз унікальна гірська водойма та чи важко до неї дістатись – дивіться у сюжеті. Дістатись цю пору до Синевирського озера, як виявилось, зовсім нелегко. Якщо йти пішки, доведеться подолати відстань більше кілометра засніженою дорогою. Їхати автівкою теж ризиковано. Наймовірніше, машина загрузне в снігу. Треба буде викликати допомогу, як, власне, нам і довелось зробити. Та вже на горі відкривається насправді чудова картина. Замість блакитних хвиль – цілковито біле полотно. Обрамлене засніженими смереками, найбільш високогірне озеро України виглядає ще більш загадковим. Синевирське озеро взимку не менш казкове, ніж влітку. Зараз його водне дзеркало повністю вкрите кригою. Адже перші 16-градусні морози в цих краях вдарили ще на початку грудня. Хоча поблизу туристичної перлини завжди чимало людей, нині туристів тут не зустріти. Очевидно, відлякують мандрівників 17-градусні морози. Та така ситуація швидко зміниться, кажуть працівники НПП «Синевир». Туристи дуже люблять наш край, коли він вкритий снігом, дійсно, взимку. Але найбільш такий інтенсивний туристичний сезон в зимовий період настає напередодні новорічно-різдвяних свят. Ходити по кризі працівники Національного природного парку не радять. Кажуть, це може бути небезпечно. Помилуватись озеро можна із берега. Влітку ж до острівка посередині водойми можна дістатись на плоту. Та колись до нього люди ходили і пішки. Коли ще поблизу озера не було такої інфраструктури, як зараз, і коли ще поблизу озера паслися корови місцевих жителів, то траплялося таке, що озеро настільки висихало, що від берега до острова утворювався такий своєрідний хребет, по якому навіть корови могли пройти до острова. Ну, так переповідають старожили, що так було колись. Такого ми не фіксували за останні десятиліття. Та в цю пору морське око перетворюється на крижане. Втім, якщо вас не лякають люті морози, враження від побаченого будуть незабутні. На такій ноті підходить до завершення сьогоднішній випуск новин. Ну, а про що йтиме мова вже завтра у часі, дивіться в анонсі. Конференція кардіологів, досягнення в медицині, пункти обігріву, берегти від переохолодження. Мандарини на столі, користь чи ні? На цьому програма «Час» добігла свого кінця. Дякую, що дивилися. Бажаю вам гарного вечірнього відпочинку і тільки радісних звісток. Бувайте!